театр розвивається, підкорює ширші простори і нові глядацькі серця. Отож, впродовж 5 днів у Рівному проходитиме 9-й міжнародний юнацько-молодіжний фест аматорських колективів «Ліхт-Арт». Традиційно у ньому братимуть участь кращі аматорські колективи з України та зарубіжжя. А про закулісся цьогорічного осіннього театрального буму нам розкаже один із організаторів фесту Юрій Паскар. Нагадую, що це програма «Рівне культурне» і мене звати Вікторія Бондар. Вітаю вас. Доброго дня. От, власне, розкажіть, що це за театральний фестиваль? Можливо, хто знає, хто не знає, але от розкажіть про його особливості. Це вже досить відомий в Україні за кордоном фестиваль. В цьому році це буде вже 9-й фестиваль театрального мистецтва. Взагалі, вперше фестиваль був започаткований в 2005 році, вже якби 11-й рік. Це, ну, можливо, один з небагатьох в Україні фестивалів, які, ну, так тривало існує театральних. Що є особливостями цього фестивалю? Не лише для міста Рівного, але і на такій театральній мапі України, якщо говорити. Це те, що фестиваль під своїм дахом збирає колективи різні, починаючи від юнацьких колективів, молодіжними. І така особливість, що на фестивалі за окремою категорією також в конкурсі беруть участь спеціалізовані театри театральних кафедр. Так? Тобто ті, які б театральні колективи, які безпосередньо в подальшому буде випускати фахівців, пов'язаних діяльності, буде пов'язана з театром. Це теж така особливість. На сьогодні жодний окремо в Україні фестиваль якби не презентує ці колективи. У нас є така змога це робити в Рівному. Тому хочеться зазначити, що в цьому році це надзвичайно досить такий буде великий і об'ємний фестиваль. Це в рамках фестивалю пройде біля 22 вистав. Тобто це надзвичайно. Так, якщо уявити, якщо, наприклад, в театрі одна вистава в тиждень, то це майже більше, ніж півроку показувати вистави. Це все буде за 5 днів всього. Десь планується біля 19 колективів. 19-20 колективів, які візьмуть участь з різних регіонів. Україна буде представлена надзвичайно широко, починаючи від Чернівців, закінчуючи Харковом. Так, там колективи з Києва, з Вінниці. Вперше до нас приїдуть колективи з Полтави, з Вінниці. Деякі, хоча з Харкова у нас вже були колективи, але цього року прийдуть колективи, які будуть у нас вперше з Харкова. Я думаю, що це буде надзвичайно цікаво. І також будуть вже колективи з Словаччини, з якими ми співпрацюємо вже не перший рік. І ми плануємо під час фестивалю започаткувати такий певний спільний проєкт, розпочати його, коли актори і режисер з словацького театру, і з нашого боку, наші актори, українські режисери, ми почнемо якусь спільну виставу. Ми ще точно не уявляємо, що це буде, але думаю, що це буде цікаво. А от коли приїжджають із зарубіжжя там колективи, от вони якою мовою вони ставлять свої вистави? Ми завжди вітаємо колективи, які виступають які використовують власну мову, так. Словаки, як правило, словацькою. Ми планували в цьому році, але, на жаль, не буде це з Білорусі. От хотіли привести колектив білоруський білоруською мовою, але є певні складності останнім часом з участю білоруських колективів в зв'язку з ситуацією, яка є в Україні. Якби вони не мають змогу приїжджати на наш фестиваль, на жаль. Ось. Є, інколи бувають такі проекти, вистави спрямовані, скажімо так, більш якби фізичний театр, чи перформанс, чи перформативні вистави, де якби мови не потрібно, і кожен чудово розуміє те дійство, яке відбувається на сцені.
Власне, розкажіть про часові рамки, коли це все має відбуватися, от і в якій, можливо, послідовності, динамічності, як рівняни можуть познайомитися? Цікаво в цьому році ще буде те, що розширилось коло партнерів фестивалю, і вистави будуть відбуватися на різних майданчиках міста Рівного. Нашими партнерами в цьому році є це і Рівненський обласний музично-драматичний театр. Частина вистав буде відбуватися на малій сцені. Це обласний академічний театр «Ляльок» також буде приймати учасників фестивалю на своїй сцені. Це і міський палац культури також є нашим партнером, це і Народний театр «Сонях». Тобто також деякі вистави будуть і в місті Здолбунові відбуватися, так, в будинку культури цементників. Тобто навіть по місту Рівному буде досить така широка географія, і кожен може вибрати, де йому зручно, які вистави ближче до нього, якби, щоб потрапити. Фестиваль починається 1 листопада о 17:30 в Рівненському міському палаці «Дітей та молоді», тому що головним організатором є Рівненський міський палац «Дітей та молоді», і відкриття фестивалю, що саме буде відбуватися, так як і закриття, і більша частина вистав буде відбуватися на майданчиках палацу «Дітей та молоді». Це театральна зала, це глядацька зала. Фестиваль надзвичайно буде насичена програма. Фестиваль починає працювати о 9:30 ранку. Це надзвичайно складно, але о 9:30 це починаються майстер-класи. Ще фестиваль є цікавим тим, що окрім вистав і обговорень вистав, після кожної вистави, як правило, відбувається обговорення, де збираються режисери, члени журі, учасники колективів і можуть обговорити виставу, яку побачили, висловити свої думки. Можна поспілкуватися з авторами вистави. Це, ну, якби надзвичайно цікаво. Крім того, ми завжди намагаємось ще організувати і майстер-класи. В цьому році кожен день буде відбуватися майстер-класи. Ми залучаємо як рівненських фахівців Царини театру, так і фахівців з України. Цього року до нас приїде давати майстер-клас драматургії, презентувати драматичні збірки драматургії Неда Неждана, голова Конфедерації драматургів України. Я думаю, що це буде надзвичайно цікаво. Крім того, вона презентує декілька збірок п'єс, які на сьогодні є актуальні. Це «Майдан до і після». Тобто всі учасники фестивалю і мешканці міста можуть бути познайомитися і з сучасними тенденціями драматургії, так і з тими актуальними матеріалами, які на сьогодні є, і щось вибрати собі для постановки, для втілення в своїх колективах. Ну і це, безперечно, будуть і майстер-класи сценічної мови, з сценічного руху, пластики, пантоміми. Це будуть майстер-класи з майстерності, з акторської майстерності. Тобто, надзвичайно, така, крім вистав, можна буде ще і подивитися, повчитися. Ну і звісно, відпочити. Можна сказати, що цей фестиваль має такий доволі успіх, тому що це вже 9-й раз проводиться. І от цікаво, чи відбувається між бажаючими взяти участь в ньому якась боротьба? Можливо, у вас є якийсь відбір? Чи ви запрошуєте? Фестиваль є конкурсним, фестиваль є надзвичайно якби відкритим для всіх бажаючих взяти в ньому участь, але ми все ж таки обмежені просторовими, часовими межами, і ми змушені робити відбір вистав, тому що з кожним роком заявок все більше і більше, і ми просто фізично не спроможні помістити всіх бажаючих і залучити їх до себе. Тому оргкомітет змушений робити відбір, так, вистав. Ну, так як в цьому році буде біля 22 вистав за 5 днів, це надзвичайно інтенсивно. Тобто це 4-5 вистави в день.
це надзвичайно велике навантаження і на організаторів, на учасників, на членів журі. Тому ми все-таки, ми, звісно, робимо відбір і в художнього рівня виходячи, і, ну, і виходячи з певних обмежень, тому що ми юнацько-молодіжний фестиваль і учбових театрів, тому ми все-таки намагаємось дивитися. Ми, наприклад, не можемо брати дитячі колективи, хоча б ми б залюбки б зробили. Можливо, з часом це і дійсно буде на базі «Пласти і молоді» окремий дитячий фестиваль, бо потреба в тому є. Є в Рівному, і в Україні багато хороших дитячих колективів. Так, але просто на сьогодні ми якби не можемо забезпечити належні умови от саме для дитячих колективів. Цікаво, яка була заявка от на участь? Надзвичайно було багато колективів. І було, на жаль, за кордоном було заявок більше, ніж безпосередньо тих, хто буде брати участь. Ось нам прийшлось тривалий час думати, кого брати, кому відмовити. І от, якби, на жаль, приходиться і відмовляти. От цікаво, я думаю, нашим глядачам також, от що відвідувачі вислав зможуть побачити на сцені, от що це має бути? Хочу вам зазначити, що в цьому році буде надзвичайно широкий спектр вистав різного напрямку, різного за змістом, різної драматургії. Це буде і українська класика, там «Великий льох» Шевченка, до сучасних закордонних авторів. Ось, тобто кожен, хто поціновує театр, кому подобається, зможе знайти для себе той колектив, от, який йому найближче, ту виставу, яка його дійсно зацікавить, чим зачепить. Я думаю, що буде багато вистав, які не залишують рівненського глядача байдужими. Так. Тобто, бо спектр надзвичайно, ми намагалися залучити різні за естетичними вподобаннями колективи, які навіть можуть надзвичайно кардинально відрізнятися один від одного. Але я думаю, що це і цікаво, тому що театр, він надзвичайно різноманітний. І ми якраз і намагаємось продемонструвати рівненському глядачеві те, що театр, він це надзвичайно такий широкий спектр, володіє з різними естетичними вподобаннями, з різними драматургічною основою, щоб ну, ми бачили різний театр, так, щоб було уявлення про різні форми театру. От, чим відрізняється? Ну, там за кордон вже ж беруть участь також в нас. Що вони проводять і що ми показуємо? Є якась кардинальна різниця? Ну, безперечно, є різниця. При тому, що ну, цікаво якось так складається, що словаки привозять відомі на пострадянському просторі авторів. Тут були в них роботи по Хармсу, вони привозили, тобто та якась основа, яка відома всім і нам. Але скажемо, що різні естетичні школи, різні режисерські, акторські школи, і це безперечно впливає на бачення, на манеру роботи, на існування акторів в просторі. Тобто, я думаю, що глядач може самостійно прийти і подивитися, і зробити для себе ну, певні висновки. Я вам скажу, що і в Україні, буваючи на різних фестивалях і в Україні, і за межами її, можна зазначити, що спектр надзвичайно широкий, який представлений саме в Україні. Тобто різні колективи з різних міст, чи навіть колективи, які існують в одному місці, вони можуть ну, кардинально відрізнятися в естетичних уподобаннях, і це і так має бути. Тобто театру ну, навряд чи потрібно там однакові подібні колективи. Кожен колектив намагається знайти своє обличчя, тому кожен колектив починає шукати, замислюватись над власним репертуаром,
над естетикою, яку він пропагує. І це надзвичайно здорово. Це каже про те, що театр розвивається, і ми відходимо від якихось таких стандартів уявлення про театр, які були нам нав'язані, так? Які були нав'язані там радянською епохою. То, власне, зупинимось, давайте ще на тих колективах, які будуть брати участь у цьому фестивалі, от саме рівненських. От що вони будуть показувати і чи, можливо, вони вже відомі на поприщі театральному? В Рівному будуть приймати колективи участь безпосередньо в конкурсі. Це Народний театр «Сонях», здається, «Життя як казка» з роботою своєю. Вони її демонстрували, вже ця вистава має досить таку тривалу історію. Було зіграно, мені здається, більше 30 там, разів за кордоном, а в межах нашого фестивалю ця робота буде вперше, і я думаю, що вона буде цікавою і буде оцінена належно і журі, і глядачами. Також ще один буде рівненський колектив приймати в конкурсній програмі. Це рівненський молодіжний експериментальний театр «Метр» з роботою за поемою Чубая «Вертеп», так, мені здається, ну, це буде така прем'єра не тільки для фестивалю, а взагалі такий прем'єрний показ. Я думаю, що це буде теж надзвичайно цікаво. Ці двоє колективів відомі і в Рівному, і за межами Рівного, так, і за межами України. Також будуть приймати участь ті, які є співорганізаторами, але ну, так як є співорганізатори чи організаторами, тому вони не беруть участь в конкурсі. Безпосередньо театральна лабораторія відсутність буде відкривати, вже традиційно втретє буде відкривати своєю роботою фестиваль, так як досить вже символічно, як один із організаторів. Але ці роботи поза конкурсом, тому що ми є організаторами, і тому ми просто якби показуємо свої доробки, але не участвуємо в конкурсі. Це також ми б хотіли, щоб більш активніші інші рівненські колективи. Ну, безпосередньо ще співорганізатори. Це молодіжний народний театр «Від ліхтаря», який є співорганізаторами, і зразкова театральна студія «Маленький принц». Так, от ті колективи, які є співорганізаторами, тому вони безпосередньо не беруть участь в фестивалі. Так. Це із рівненських. Цей фестиваль не лише такий там, розвага, можливо, насолоди для глядачів, а це ще й своєрідне змагання між колективами. От, власне, розкажіть, хто буде оцінювати ці роботи і, можливо, на що в першу чергу звертається увага при оцінюванні? Ну, бачите, кожне журі випрацьовує свою стратегію бачення, що вони будуть, ну, на що вони будуть переважно давати акцент в цьому році. Тому тут поки що важко говорити. Я думаю, що журі, коли вперше збереться, познайомиться. То вони між собою не знайомі. Це, ну, такі... це в цьому році це будуть представники з різних міст і за кордоном будуть режисер Словаччини, відомий Словаччині режисер, який має надзвичайно цікавий такий театральний колектив і проводить сам фестиваль, робить вже не один рік. Це будуть і фахівці з Рівного, представники. І будуть з Луцька, ну, тобто будуть різні. І з Києва буде молодий режисер, але вже який мав можливість ставити, працювати з відомими київськими театрами. Тобто це будуть, вони от зберуться, ми їх зберемо, і вони тоді якусь певну стратегію відпрацюють, бо кожен раз, кожне журі, воно робить певні акценти. От, того, в залежності від, коли вони збираються, вони вирішують. Безперечно, це завжди і майстерність, і підбір репертуару, і
театральна культура колективу і що колектив несе. Да? Тобто, але от конкретно вже вони вирішать, ми якби туди не торкаємося. Безперечно, ми б хотіли, щоб робилися більше акценти на сучасному театрі, так, на от, певному експериментальному театрі, так, тому що це треба сміливість, це треба такий певний такий дух мати, і інколи цей експеримент варто було б і підтримати. Так. Але я думаю, що скільки років у нас були різні журі завжди дивиться, щоб, в незалежності від того, до якого напрямку вистава відноситься, щоб вистава була якісна. Да? Не настільки важливо, чи вона експериментальна, чи не експериментальна. Є хороші вистави, є якби не дуже. І в першу чергу буду оцінюватись, от, якби, все ж таки, наскільки вистава є хорошою, доброю. І сам театр, наскільки він розуміє те, що він робить, так? Наскільки актори розуміють те, що роблять, що вони несуть, да, своєю енергетикою. Тобто. Ну, і ми зможемо це спитати потім на підбиття підсумків у самих членів журі, що вони робили акцент. От, цікаво, чим будете ви нагороджувати переможців? В цьому році планується, що будуть і грошові нагороди вперше, лише там подарунки, грамоти, інші, а ще й будуть грошові винагороди. Ну, сподіваємося, що все буде добре і заплановане здійсниться. Бо дійсно на сьогодні надзвичайно важливо підтримати і матеріально. От якби за ці роки незалежності не сформувалася система, нова система підтримки фінансової театральних колективів. На жаль, скільки б зусиль не було, все-таки ми не побудували нової системи. Театральні колективи, театр взагалі це один із, можливо, видів мистецтва, який потребує, мабуть, найбільше фінансової підтримки. Чому? Тому що там залучені і художники, і відповідності, і декорації, і музика, і костюми. І це все надзвичайно складно і робити, і якби формувати, доводити до якогось ладу. На жаль, на сьогодні от, якби системи якоїсь нової не сформувалися, де б там через гранти чи якісь способи можна було б винаходити кошти для втілення нових проєктів. І ми думаємо, що фестиваль може бути фестивальні якісь речі проєктами, де кращі театри отримують певну фінансову винагороду, яку потім зможуть вкладати в нові проекти. Так. Ми сподіваємося, що у нас цим все вийде в цьому році, і переможці отримують фінансову винагороду. На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за розмову і бажаю, щоб дійсно фестиваль пройшов успішно, і ви віднайшли дуже цікаво нових колективів театральних, і також, щоб і наші рівненські показали хороший результат. Дякую. На цьому у мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.